розмову про, про одну мандрівку, цікаву мандрівку відомого львів'янина. І я не буду робити цю лекцію надто академічною, а скоріше такою трохи пізнавальною. І буду використовувати слайди, щоб вам не було так нудно. І тому зараз я, власне, поширю свій екран, щоб ви могли побачити саму презентацію, і таким чином ми зможемо разом слідкувати трохи за текстом і водночас слухати те, що я буду говорити про... Зараз хвилинку, тільки я поділюся екраном, щоб ви могли слідкувати за тим, що я розповідаю, і щоб вам не було настільки, скажімо так, нудно слухати, можливо, деякі історичні нюанси. Так? Отже, сьогодні мова йтиме про данський візит, данську подорож Євгена Храпливого у 1935 році. Для того, щоб всі ми з вами пригадали собі трохи часові рамки і особливості тогочасної історії, я пропоную глянути для початку на дві карти. Це карта Данії на початку ХХ століття і карта тодішньої Речі Посполитої, яка власне показує, де розташований Львів, який входив до складу цієї держави після розпаду Габсбурзької, або, як інколи пишуть, Австро-Угорської імперії. І, як бачите, Львів в складі цієї держави перебував, власне, в 30-х роках ХХ століття. Данія ж на початку ХХ століття пережила кілька таких територіальних втрат і теж змінила свої кордони. І, відповідно, зміна така територіальна теж впливала на те, як розвивалася сама Данія, як розвивалася її економіка і її історія на початку ХХ століття. І це теж матиме значення для того, щоб розуміти, в якому контексті відбувалася місія Євгена Храпливого. Якщо ми підемо далі, то також нам важливо розуміти, що на початку ХХ століття між цими далекими, географічно віддаленими державами теж були певні відносини. І вони були такі певною мірою, я б сказала, економічні, міграційні і політичні. Тобто про ті речі інколи, скажімо, не так відомо, можливо, як про інші якісь зв'язки України і Данії, дуже часто апелюють там до теми вікінгів або варягів, як пишуть в історичних працях, або до більш пізніших вже періодів українсько-данської співпраці, або сучасної співпраці на рівні якихось економічних чи бізнес-зв'язків. Але на початку ХХ століття українці часто їздили в Данію і так само, як тепер, їздили з метою різних заробітків. Оскільки в 19 столітті селянство, скажімо так, на території Галичини не було дуже заможним, то переважно молоді люди, дівчата і хлопці з Галичини, їздили на різні сезонні роботи. І про це відомо. Вони їздили на два такі данські острови – це Лоленд і Фальстер, які розташовані трошки нижче Зеландії в Данії, і там працювали на плантаціях такових буряків і картоплі. Це відомі факти, і я пригадую, що навіть моя бабуся колись розповідала, що це така була дуже поширена практика і дуже добрі заробітки для тогочасної молоді. Також в зв'язку з політичними різними подіями в Україні на різних її теренах, які були, скажімо так, в складі різних держав, так, на початку ХХ століття, діяли різні консульські установи, скажімо так, Данії в різних українських містах, які були певною мірою пов'язані з інтересами економічними Данії. І цікаво, що, наприклад, навіть у Львові було почесне консульство, і відомий такий львівський архітектор Ахтит Захарєвич, наприклад, був почесним консулом у 1908-1914 роках. На жаль, про це мало інформації, оскільки архівні документи і все, що було пов'язане з діяльністю цього консульства, зараз знаходиться в Данії. Немає українських публікацій, і сам архів не є опрацьований, ну і карантин не дозволяє, скажімо так, десь фізично мати можливість попрацювати з ним. Так само українські дипломати і українські дипломатичні представництва були в той час в Данії, і, наприклад, відомий Дмитро Левицький, він очолював одну з таких дипломатичних місій у 19-22 році. І так само цікаво, що в Копенгагені існувало таке прес-бюро, яке очолював Гектор, і, власне, його допис
часто трапляються на сторінках львівських газет, які пов'язані, власне, з економікою, різними подіями в Данії. Якщо прослідковувати певні публікації, то, власне, Гехтер написав дуже багато різних заміток для, наприклад, взяти «Діло» та інших львівських газет. Внизу ви можете бачити цікаву вирізку з львівської газети польською мовою про те, що королівський данський консулят у Львові змінює свою адресу. Так, і це теж один з прикладів того, що, наприклад, навіть у Львові існувала структура, яка була пов'язана з королівством Данії, і це теж сприяло якимось певним відносинам між тодішнім Львовом, нехай у складі Речі Посполитої, та королівством Данія. Але сьогодні головним героєм нашої презентації є Євген Храпливий. Він мені, скажімо так, не був дуже відомий до знахідки його тексту. Я більше чула про його дочку Лесю Храпливу, Щур. Але пізніше, коли я прочитала декілька публікацій про його біографію і декілька його самих власних публікацій, то я дізналася дуже багато цікавого про цю людину, яка була причетна до кооперативного руху в Галичині, яка дуже багато писала і яка вважається таким фундатором сільськогосподарської освіти у Львові, наприклад. Євген Храпливий народився в селі Лисівці, як ви бачите, Заліщицького повіту, і закінчив своє життя за межами України в еміграції, як більшість українських діячів того часу, через різні, скажімо так, обставини, оскільки багато інтелігенції той час мігрувало до Німеччини або, наприклад, або до Чехії. Це така була типова ознака, не дуже позитивна тенденція, але вона сприяла збереженню якихось певних матеріалів, а також продовженню діяльності цих людей за межами вже українських територій. Власне, Євген Храпливий – це та людина, про яку ми сьогодні будемо говорити, і будемо говорити про його твір, про його, я прокручу трішки кілька файлів далі, щоб ми розуміли, про що ми будемо сьогодні говорити. Ми говоритимемо про цю брошуру, яку ви бачите на слайді, про Данія, край хліборобів, і про те, як вона появилася і що в ній написано. Але для початку, щоб розуміти, ким був Храпливий і чому саме він поїхав в Данію, як це все в нього склалося в біографії, нам потрібно звертати увагу на те, що він отримав дуже добру освіту. І отримав цю освіту не тільки на українських територіях, не тільки в гімназіях Галичині, але також вчився за кордоном в зв'язку з своєю міграцією під час Першої світової війни, на різних курсах, і закінчив так само економічний факультет Високої земельної академії в Відні. Що дозволяє нам говорити про те, що він отримав ґрунтовну освіту, фахову, так, наймовірніше добре знав іноземні мови, які дозволяли йому комунікувати, спілкуватися і читати матеріали іноземними мовами, а пізніше писати різні цікаві матеріали про те, як розвивається сільське господарство в Європі. За цей період здобуття освіти він отримав диплом також інженера-агронома, і часто в публікаціях на сторінках львівських газет він вписувався частіше як інженер Храпливий, а не як агроном Храпливий. Бо це така була особливість тогочасна, коли агрономія була, скажімо так, класифікувалася як певна галузь інженерії. Так само він був причетний до творення різних організацій, які існували в контексті цього кооперативного руху, а також був головним директором відомого товариства «Сільський господар». І пізніше одноіменного друкованого видання «Сільський господар», яке він редагував, і, власне, в якому публікував, власне, дуже багато своїх статей. Так само він захистив докторську дисертацію, тобто він був людиною, яка фахово і глибоко досліджувала певні теми в сільському господарстві, яка називалася «Погляд на плекання рогатої худоби в Східній Галичині» в 1880-1910 роках. І оця дисертація була захищена в чеському закладі, де існувала українська громада, саме в Подебрадах. Там існувала Українська господарська академія. І, власне, цей факт також додає Храпливому, скажімо так, такого іміджу науковця з широкими поглядами, а також такою хорошою міжнародною освітою. Після закінчення своїх студій Храпливий дуже багато працював в сфері розробки фахових хліборобського шкільництва. І вважав, що це така дуже важлива частина цієї суспільної агрономії. Це таке поняття, яке тоді існувало. Воно полягало в тому, що селяни мали мати добру освіту для того, щоб покращити свій добробут.
І розвиток сільського господарства залежить від добробуту і освіченості самих селян. І тому я був причетний до величезної кількості різних товариств, а також до численних сільськогосподарських видань, які виникали в цей час. На жаль, через воєнні події і тогочасні політичні обставини він виїхав в еміграцію, де прожив до кінця свого життя, але там викладав різні курси, пов'язані з сільським господарством. І, наприклад, він викладав курс, пов'язаний з кооперацією, і був професором кооперації та сільськогосподарської економіки в Українському вільному університеті в Мюнхені, який існує досі, є таким відомим навчальним закладом, який пов'язаний з діяльністю української міграції. Так само Хропливого найчастіше в українських публікаціях пов'язують з діяльністю різних кооперативів. І один з найвідоміших кооперативів, якщо ви пригадуєте курс шкільної історії, є, наприклад, Маслосоюз. І, власне, це така найбільш відома організація, яка існувала в той час в Галичині, і була дуже успішним таким бізнес-проектом, який засвідчив успіх кооперації в Галичині. І, власне, Хропливий теж був причетним до цієї організації, знав і членів, і співпрацював з ним. Так само Хропливий був дуже цікавою людиною як публіцист. Він часто писав в різні львівські газети дописи про міжнародні події. От приклад вам однієї статті, де він пише про міжнародну конференцію хліборобських інтелектуалістів. Ну, те, що в українською сучасно назвали безсучасним, так, інтелектуалів, тобто людей, які займалися науковою діяльністю, були спеціалістами, фаховими спеціалістами в сфері сільського господарства. Тобто ці публікації свідчать про те, що він слідкував за міжнародними подіями, напевно, що читав якісь міжнародні відгуки і брав участь в них самостійно. І такі публікації публікувалися, часто трапляються, власне, на сторінках львівських газет. Крім того, Хропливий був причетний до створення такої агрономічно-наукової комісії при відомому науковому товаристві Шевченка у Львові. Ви бачите його на фотографії серед інших членів цього товариства. І, власне, ця комісія виникла в 1935 році, в році, коли Хропливий їздив до Данії. Це такий відлік появи цієї секції, цієї частини в науковому товаристві Шевченка у Львові, яке було дуже таким відомим органом, відомим таким науковим осередком. І це свідчить про те, що він намагався всіляко розвинути сферу агрономічних студій і робити її науковою, так, такою фаховою. Так само можна говорити, що огляд публікацій самого Хропливого свідчить про його таке стійке зацікавлення Північною Європою. Воно в нього давнє, і від початків, від його такої публіцистичної, скажімо так, кар'єри, в нього є багато публікацій, які присвячені, власне, окремим темам, і, як бачите ви на слайді, я вибрала лише деякі з них, наприклад, про молочарство в Данії чи кооперативний рух в Фінляндії, які появилися в 25-му році на сторінках господарського кооперативного часопису, який існував тоді. І так само дві останні позиції – це, власне, цей текст, про який ми сьогодні говоритимемо. Це така брошурка, яка появилася в результаті його мандрівки до Данії у 35-му році і мала два видання. Тобто було перше і друге видання цього тексту, перше в 35-му році, а друге в 38-му році. І воно також вийшло, як ви бачите, накладом Краєвого товариства сільських господар, так, і входило до такої колекції публікацій, яка називалася «Бібліотека сільського господаря». Тобто це видання, які функціонували в той час і які поповнювалися різними публікаціями відомих агрономів. Також цікаво, що, власне, ця брошурка, вона, як бачите на слайді, вийшла за підтримки так само наукового товариства імені Шевченка, там внизу буде така приписочка, тобто її публікацію теж підтримувало наукове товариство імені Шевченка. І, власне, ця публікація, цей подорожній наратив, він сьогодні є центральною темою до обговорення, до того, до розуміння, чому цей львів'янин, цей галицький агроном поїхав в Данію і що з цього вийшло, як він це описав. Як історик я намагалася знайти якісь цікаві речі, які би мені дозволяли якось відновити логіку цієї подорожі, якісь джерела додаткові, на жаль, не так багато, але мені вдалося знайти цікаву замітку на сторінках газети «Діло», яка датувалася 6 травня 35-го року,
про, власне, самий початок цієї подорожі, який описаний в газеті як прогулька наших кооператорів до Данії. І, власне, в цій короткій замітці на першій шпальті газети, як бачите, можна побачити перелік всіх тих людей, які їхали разом з Євгеном Храпливим до Данії у 1935 році. Це були такі дуже відомі постаті для кооперативного руху Галичини. Це люди, які очолювали Центросоюз, директори сільськогосподаря, директори Маслосоюзу, редактори різних часописів сільськогосподарських, представники так само різні приватні підприємці. І, власне, метою цієї подорожі, як пише замітка, було оглянути кооперативи сільськогосподарські і кооперативні основи і уладження. І, пише замітка, прогулька мала тривати в цілому 1 тиждень. Вони виїжджали з Львова в 14:45, ми маємо той точний час, поспішним, тобто швидким поїздом на Варшаву. І ця цікава замітка говорить нам про те, що ця подорож мала певний такий, якесь публічне зацікавлення громадськості, якщо про неї вже написала, скажімо так, відома львівська газета. Тобто це не була якась приватна подорож, це була така, скажімо так, сучасною мовою, це було таке відрядження дуже відомих людей, які професійно так цікавилися сільським господарством. І, власне, оцей наратив, який появився пізніше, в 1935 році, є описом цієї мандрівки. І, як можна побачити, він використовує таке слово, як вражіння з прогульки, так? Тобто сучасною мовою враження або спостереження, які нам дозволяють говорити, що це такий тривелог. Можна сказати, що, прочитавши весь цей текст, складається враження, що це дуже такий детальний, щільний текст, і він нагадує також робочі записки. Ймовірно, Євген Храпливий мав якісь робочі чернетки, які він робив під час цієї подорожі. Але, на жаль, наскільки мені відомо, архів Євгена Храпливого, який доживав віку в Німеччині, похований в Німеччині, разом з його донькою, його дружиною переїхав до Вінніпегу, і там досі зберігається. Тобто, напевно, що, можливо, десь в Вінніпезі, в канадському архіві є якісь матеріали, які стосуються цієї подорожі, або якісь робочі матеріали. На жаль, мені не вдалося знайти якихось матеріалів у Львові, які б говорили про те, як він робив ці замітки під час цієї подорожі до Данії. Але, тим не менше, ми маємо друкований текст, і ми можемо коротко проаналізувати, про що ж написав Євген Храпливий, перебуваючи в Данії всього лише тиждень. Цікаво те, що на початку своєї публікації він пише речі, які відразу сучасним людям нагадують та публікації про Данію як щасливу державу, як державу, в якій індекс щастя досить високий. І так само, як ми бачимо з першої цитати самого Євгена Храпливого, він характеризує Данію як щасливу державу, так? Тому що хлібороби зуміли там наладнати своє господарство, так, що їхні брати з інших країн також ставлять цю країну за зразок. Тобто Данія як держава, яка, скажімо так, дала можливість своїм хліборобам так реалізувати якісь певні сільськогосподарські проекти, і таким чином досягла оцього такого соціального щастя. І він далі пише, що ця нагода поїхати в Данію для тих, хто цікавиться хліборобством, була помітною радістю. І він казав, що вони їхали цей далекий та для нас та неблизький край, близький лише з читанням. Тобто, так виглядає, що раніше ніхто з учасників цієї подорожі не був в Данії. Так само він додає, що прогулька не є довгою, так, але так само, що багато цікавого зосталося, там він не встиг бачити поза межами цієї подорожі. І останнє речення цього вступу говорить про те, що він намагається описати в цій брошурці те, що він побачив власними очима, і про те, що він довідався на місці. Тобто він намагається описати свій власний емпіричний досвід, не виходячи там за межі якихось своїх також зацікавлень. Цікаво, що в цій брошурці є також така невеличка схематична карта цієї мандрівки, яка дозволяє нам уявити і яка відповідає дійсності цієї подорожі. Ми бачимо на карті Львів, Варшаву, так, Данциг, Гдиню. І, власне, з Гдині вони їхали паромом до Копенгагена, Балтійським морем, плили.
І бачимо кілька данських міст, які написані з такою завжди такою трошки, ну не помилкою, але типовою такою проблемою, яка існує в прочитанні данських назв. Коли, наприклад, місто Орхус, яке пишеться ось так данською, в українських текстах стає Аргусом. Ну, були варіанти, коли я бачила навіть Агрус, коли робилися помилки. Та через те, що не було знання мови, і багато речей сприймалися або на слух, або з якихось інших джерел. Але є так само міста, які більш-менш близько передані. Наприклад, місто Тулузи, яке він відвідував, яке ви бачите на карті, маленьке містечко, і, власне, так воно пишеться данською. І так само оце Люмбю, або Лінгбі, як він називає, Лінгбі, в якому відвідав кілька господарств, кілька фермерів. Ну і так само можемо помітити, що місто Копенгаген написаний на польський зразок, це Копенгага, так воно звучить по-польськи. Відповідно, в тогочасній українській мові, яка була, можливо, трохи сполонізована, він так само залишився Копенгагою. Така карта дозволяє нам трохи візуалізувати маршрут наших мандрівників і уявити собі, власне, цю мандрівку до Копенгагена. Також цікаво, що в цій брошурі в нас є різні фотографії, які дозволяють нам також трішки візуалізувати текст, який ми читаємо. І, наприклад, на одній з фотографій ми бачимо учасників цієї мандрівки, але що як історик я можу помітити, що в ній є також певні бленди, як кажуть поляки, певні помилки, які допустив, можливо, сам храпливий, або які, можливо, були допущені через якісь, не знаю, інші причини. Наприклад, на підписі цієї фотографії вказано, що він стоїть біля пам'ятника Родена. Це справді пам'ятник Родена, але він не називається «Здача Копенгаген». Він називається зовсім по-іншому. Оригінально він називається «Буржуаз Кале». Це дуже відома праця Родена, яка зберігається в ліптотеці в музеї Ліптотека в Копенгагені. І таких варіантів робіт Родена є в кількох містах. І це дуже відома праця. І якщо ми, скажімо так, подивимося на оригінал, який ми бачимо, фотографію Євгена Храпливого, то можемо помітити очевидну схожість і побачити певну таку фактологічну помилку в підписі цієї фотографії. Ну, але це, скажімо так, можливо, більш помітно історику, аніж пересічному читачу. Ймовірно, можливо, під час самої екскурсії Копенгагеном, я думаю, що, скоріше всього, йому допомагали якісь данські гіди або якісь, можливо, знайомі. Десь, скажімо так, було якесь певне непорозуміння, так, і він недобре зрозумів назву самого пам'ятника. Також цікаво, що один з учасників цієї подорожі, Василь Левицький, який є відомим теж і журналістом, і редактором, і був причетний до господарського кооперативного часопису, який також був учасником цієї подорожі, він написав свої враження. Я дуже випадково їх знайшла теж на сторінках «Взяте діло». Він назвав їх «Кілька вражень із Данії». І, власне, змістово вони дуже схожі на те, що пише сам Храпливий, але мають такий формат уже газетних нарисів на тему цієї подорожі. Тут ви бачите перший фрагмент, де він описує, що учасники цієї подорожі виїхали з Дині, був дуже сильний вітер, так, штормило. Він дуже лірично описує початок цієї подорожі, скажімо так, без якоїсь там такої конкретики для історика, скоріше як добрий публіцист і есеїст. Також в наступних номерах «Взяте діло» вийшли інші фрагменти цих вражень, і вони мають такі якби заголовки, які дуже співпадають з тим, що писав сам Євген Храпливий. Тобто спочатку він описує подорож морем до Копенгагена, описує вулиці і ровери, тобто велосипеди в Копенгагені. Пізніше він пише про робітничі будинки, данські краєвиди, селянські хутори, народні університети, рільничі школи, які вони відвідують. Наступний його фрагмент присвячений теж народним університетам, тобто поняттю хойсколі, про яке ми говоритимемо пізніше, та приватному житті хліборобів. І останній його фрагмент говорить про кооперативну різню або такі кооперативні беконярні, які вони відвідували в Роскільде, та місто старців, тобто будинки престарілих, які тоді існували в Данії. Оті такі фрагменти публікацій, вони були видані в кількох номерах «Взяте діло», і, власне, в більшості своїх випадків вони збігаються з тою інформацією, яку пише, власне, Євген Храпливий, але написані трохи в іншому стилі, скажімо так. Це вже тема для якогось такого компаративного аналізу чи якоїсь наукової публікації, але теж дуже цікаві, бо для мене це було таке відкриття.
якось я не сподівалася побачити іншого тексту, але це ще вкотре підкреслює той факт, що учасники цієї подорожі були, скажімо так, дуже захоплені в такому позитивному настрої, і їм подобалася ця подорож. І, власне, цікавим таким моментом є те, що, наприклад, Левицький, на відміну від Храпливого, який дуже нотував різні такі сільськогосподарські моменти своєї подорожі, любив втрати такі різні ліричні відступи робити. І от один з них ви можете бачити на екрані. Він намагався переказати якісь такі небелиці, які ходили десь, напевно, в Копенгагені, про те, що данський король, тодішній Крістіан X, часто гуляв поміж людей і робив око до дівчат. Я не знаю, чи це правда, і немає такої історичної інформації, але також Левицький згадує про те, що король відзначався високим зростом, а він справді був дуже такої високої статури. І, на жаль, скажімо так, за час перебування в Копенгагені галичанам не вдалося побачити Крістіана X, який десь там в центрі мав би гуляти. Але ви можете бачити його фото тут, офіційне фото Крістіана X, який, власне, був королем дуже тривало, аж до часів Другої світової війни. Так само можна говорити про те, що поява цієї брошурки була певною подією, бо ми теж маємо в газеті «Діло» згадку про відгуки. І, власне, воно згадується в такій невеличкій колонці, на жаль, без автора, без підпису, про нові видання, які були. І, власне, автор цього відгуку, це не рецензія, це скоріше відгук, пише про те, що це досить цікава публікація, і вона вартує того, щоб бути в різних сільських бібліотеках, і також рекомендує її до читання. І в кінці навіть пише таке зауваження, що вона дуже дешева, недорога і видається до масового поширення. Тобто, що таким чином він рекомендує, закликає читати цю брошурку. Якщо переходити ближче до самого тексту, до змісту цієї брошури, то можемо говорити, що Храпливий дуже методично і логічно викладає свій матеріал. Він починає з загального вступу, де пише про край і нарід. Пізніше він пише про сільське господарство, організації данських селян, згадує про враження від Копенгагена, також говорить про догляд старших людей в Данії, селянську освіту. І далі в останніх розділах він детально описує різні господарства, різні ферми, які вони відвідували в регіоні Зеландія, власне, в регіоні, де розташований Копенгаген. І в кінці робить висновок, в чому сила данських хліборобів. Тобто ця брошура має дуже таку логічну структуру, яка дозволяє розуміти певні фокуси і акценти, які ставив Храпливий в своїх спостереженнях. Якщо ми почнемо спочатку, то Храпливий, скажімо так, робить дуже такий цікавий опис Данії, який, на жаль, мені не вдалося співставити з якимись іншими довідковими виданнями, які були доступні, наприклад, чи українською мовою, чи, можливо, польською, де він описує все. І географію, і політичні реалії тогочасні Данії, наприклад, вказуючи, що вона є конституційною монархією. І так само зауважує, наприклад, такий пацифістський характер Данії в тому, що вона не має багато війська, але тому використовує більше грошей на науку і культуру. Він використовує дуже такі гарні порівняння, як називаючи Данію край невеликий, край облитий морем, рівнина з незначною гордовиною. Тобто, бо в Данії немає гір, тому це такий, власне, опис ландшафту Данії трапляється в тексті Храпливого. Так само можемо говорити про те, що Храпливий пише і згадує про різні пам'ятники, які він бачив на території Копенгагена, і згадує в контексті розвитку сільського господарства і життя селян. Але, на жаль, він допускається теж кількох фактичних, таких фактологічних помилок, наприклад, пов'язаних зі скасуванням кріпацтва. Офіційною датою скасування є 1788. В тексті Храпливого згадується 1797, який більше пов'язаний з повстанням або з будівництвом цієї колони, яку ви бачите. Це колона Свободи, її називають по-різному, монумент Свободи, на якому є такий напис данською мовою, пов'язаний зі звільненням селян з особистого
особистої залежності. І, власне, ця колона була споруджена в 1797 році. Але саме скасування, самий документ був набагато раніше, і тут ви можете бачити оригінальний документ, який, власне, і зафіксував скасування кріпацтва в Данії, написаний данською мовою. Це королівський документ, так? Так він виглядав в оригіналі, скажімо так. Ну, можливо, про це Храпливий не знав, але в тексті є такі ось історичні трошки огріхи щодо того. І тому навіть сам факт згадки про те, що селяни Данії були набагато давніше вільними, ніж українські, наприклад, селяни. Я нагадаю, що в Галичині це був 1748, в Дніпрянській Україні це був 1761 рік, то, зважаючи на ці дати, можемо говорити, що процес, скажімо так, покращення життя селян в Данії настав набагато раніше, ніж на українських теренах. Для того, щоб розуміти, що розвиток самого господарства від цього теж залежав. Так само він намагається виокремити якісь певні причини, чому селяни в Данії живуть краще, ніж селяни на українських територіях. І він виділяє декілька причин. І власне, я використала цитати з його тексту, ви можете бачити їх на слайді, де він виокремлює освіту, фахове господарське знання данського селянина, і так само відповідні господарства, тобто неподільні господарства, про які нам пише пізніше, це в його розумінні. Також він виділяє те, що данські селяни є більш організовані, що в них є сильні хліборобські товариства і розвинена хліборобська кооперація. А в Данії вона теж розвивалася набагато раніше, ніж на українських теренах. І тут ви можете бачити фото такого господарства, якогось Петерсена в Сольбеко. І тут знову є питання до того, що це Гаарт, не читається Гаар, це Го, тобто двір або ферма по-данськи, який він сфотографував самостійно. Тобто під час цієї подорожі він був також трішки фотографом. Крім цього, крім такого фокусу на сільському господарстві, Храпливий має такі дуже туристичні, я б сказала, спогади і враження, де він, наприклад, цікаво описує Копенгаген, і він згадує про роверистів, яких він називає наколесниками, дуже гарне, цікаве українське слово, яке, можливо, буде не всім зрозуміло відразу, але тут мається на увазі тих людей, які їздять на колісному транспорті, і де він дуже подивований і захоплений рівними данськими дорогами, хоча, мушу відзначити, в Копенгагені дуже багато брукованих доріг, так само, як у Львові, які не всюди є бетонованими. Тобто старе місто є доволі таким брукованим, і не всюди є гладенька поверхня, скажімо так, а є старий відомий брук. Так само він дуже підкреслює наявність пам'ятників, які нагадують історію Данії. І він каже, що данці шанують свою історію, шанують народні передання, і також робить фотографію відомої русаленьки, яку знають всі, з казок Ганса Крістіана Андерсена, яка є певною мірою символом Копенгагена. Пізніше в своїх розділах, де він згадує про старших людей, він тут теж поміщує свої фотографії, де він спілкується з однією з бабусею, яка живе в такому домі престарілих. Не знаю, яким чином він спілкувався з цією бабусею, чи мав він якогось перекладача, про це він не згадує. Можливо, вони спілкувалися німецькою мовою, або, можливо, мали якусь допомогу з тих, хто їх супроводжував. Але тут його вже з його зображення робив Орес Левицький. І, відповідно, ми маємо його фотографію в такому будинку престарілих, де які він описує з великим захватом і пише про особливості догляду старших людей, які існували вже в ті часи, на відміну того, що було на українських теренах. Це такий соціальний проект догляду старших людей, які жили в спеціальних будинках, які досі в Данії є, скажімо так, дуже добре налагоджений. Так само можемо говорити про те, що в наступних розділах Храпливий зосереджується більше на селянах, на їхньому житті і звертає увагу на таке поняття, як народні університети. Це поняття часто функціонує в українських публікаціях, але тут треба внести таку певну, як кажуть, ясність. Оригінально данською ці народні університети називаються «хойсколе». Це те, що буквально перекладається як вищі школи. Це школи, які з'явилися в 19 столітті завдяки діяльності Ґрунтвіга, пастора, священника, відомого діяча, просвітника данського, який намагався знайти якусь альтернативу для незаможних верств населення, які не могли відвідувати, наприклад, латинські школи чи ходити до університету. І дуже часто ці народні університети – це був такий антонім до
класичних університетів, до яких потрапляли лише заможні люди з певних верств. І у цій хойсколі це була добра можливість переважно мешканцям і дітям зі сільської місцевості отримати практичну, прикладну добру освіту. Оскільки Грунтвіг відомий в педагогіці як такий промотор практичних знань. Він засуджував, критикував теоретичні студії, намагався дати людям якісь такі прикладні знання, які б допомагали їм жити в цьому житті, так, заробляти гроші, отримувати фах і працювати на землі, наприклад, чи в якихось промислах. І тому ці школи були таким дуже данським феноменом, який дуже часто навіть згадується на сторінках львівських газет, як приклад того, що оця професійна середня освіта для широкого загалу є дуже корисною. Власне, вона була найбільшим таким промотором руху і розвитку самого кооперативу і пізніше сільського господарства в Данії. Ви можете бачити фото Грунтвіга з брошури Євгена Храпливого. Правда, він тут зображений таким дуже таким світським. Дуже часто його зображають з довгою бородою в такій пасторському такому одязі, особливо там десь в данських виданнях. Тут він нам нагадує такого просвітника. І так само можете бачити фото школи, Храпливий називається інтернатом, але, можливо, так, використовуючи українські реалії, тому що діти, які вчилися в таких хойсколі, в таких народних університетах, жили під час цього навчання в тій же школі. Тобто вони мешкали разом. Це був основний принцип отримання освіти, коли люди вчилися жити разом, так, в товаристві і вчитися в тому самому закладі, перебуваючи поза межами батьківського дому. І, власне, він сам зробив світлину цієї школи в Лінбю. Так само от можете бачити цю школу, яка власне, зображена на попередньому фото, це сучасний стан. Пізніше вона переїхала з цього приміщення в інше, але це та школа, про яку, власне, згадує сам Храпливий, так виглядає зараз. Так само цікаво те, що Храпливий мав дуже багато цікавих щодо тваринництва, і він дуже так детально, ретельно описує багато речей, пов'язаних з розвитком певних там, наприклад, певних моментів в вирощуванні тварин. І він приглядається, наприклад, до певних видів корів і згадує таку відому червону данську породу, яка, власне, появилася в Данії і відома серед тих, хто займається сільським господарством. І, власне, він теж її фотографує, і тут ви можете бачити сучасну фотографію, таку, яка передає краще колір, яку, власне, Храпливий згадує на своїх сторінках і дуже детально описує її як таку дуже цікаву і корисний різновид корови, які, скажімо так, є відомі агрономам. Пізніше він сфокусовується на тому, як розвивається вирощування свиней в Данії, і використовує таке не дуже відоме для всіх слово, як безрога, для називання свиней. Власне, я дізналася, що воно було поширено на Поділлі. Оскільки сам Храпливий є з Поділля, тому в його тексті часто зустрічається це слово як замінник слова свиня, наприклад. І він детально описує також методику вирощування свиней і особливості того, як данці використовують, наприклад, свине м'ясо. Він робить такі спостереження, що, наприклад, данці так само вживають дуже багато того, що є побічним продуктом свинарства, так? Тобто, що вони використовують залишки від свиней і роблять різні там чи паштети, чи якісь інші продукти, які відомі в Данії, для того, щоб використовувати все дуже економно. І таким чином вони також добре їдять. Ну і в тексті він використовує таке гарне слово, як беконярство, яке нагадує нам всім відоме слово бекон. Так, і, власне, він називає цю свину галузь як беконярство в своєму тексті. Також цікаво зауважити, якщо, можливо, хтось не знає, свинарство – це така дуже популярна тема, і якщо хтось асоціює собі Данію лише з Хюге, наприклад, чи з модерною архітектурою, чи з вітровою електроенергією, то слід говорити про те, що вирощування свиней Данії – це дуже велика частина доходу цієї держави. І, наприклад, цікаво знати, що в Данії свиней набагато більше, ніж реальних данців, оскільки за останніми даними 2021 року в Данії мешкало 5 мільйонів 850 тисяч, а свиней було більше 13 мільйонів. Тобто Данія – це держава, в якій свиней є більше, ніж самих данців, і це дуже-дуже велика стаття доходу, власне. І вона також є запорукою великої кількості робочих місць, де, власне, в сільському господарстві пов'язаних з вирощуванням свиней, і, власне, сферою, в якій працює дуже багато українців так само. Він дуже цікаво завершує свою брошуру
робить певні висновки з цієї подорожі, де він намагається зробити певні висновки. Він не намагається ідеалізувати данське сільське господарство чи життя самих данських селян. Він розуміє, що вони живуть краще, що є налагоджена певна система, є певні зразки і приклади, які можна запозичувати, але він також зауважує, що є 4 речі. Ви бачите маленьку цитату посередині, які відрізняють данських селян і данське сільське господарство від українських реалій тогочасних. Це відповідний господарський лад, освіта і організація данських хліборобів та пошанування людини. І, власне, це пошанування людини – це останній такий фрагмент з цієї книги, де він пише, що, власне, належне ставлення до людини є такою запорукою, так, того успіху, який мала Данія, того розвитку і сукцесу в сільському господарстві. І він каже, що це, власне, і було найбільше його відкриття, яке він зробив під час цієї подорожі. І він апелює, що, можливо, настане такий час і в Україні, коли селяни житимуть краще, так? І ставить таке навіть риторичне питання, чому селяни в інших країнах живуть гірше, так? Не так, як в Данії, наприклад. Тобто цим він завершує свою брошуру, залишаючи, скажімо так, такий простір для дискусії, так, чи пошуку відповіді на неї. І таким чином ми бачимо, що окрім якихось таких дуже професійних зацікавлень тільки сільським господарством, сам Євген Храпливий намагається десь шукати відповіді на свої питання там в сфері культури, політики, можливо, ментальності. І дуже цікаво і дуже змістовно, дуже логічно описує якісь такі свої враження. Також цікаво те, що зараз Данія є державою, куди дуже багато українців приїжджає працювати, власне, в сільському господарстві. І це теж цікаво, тому що та міграція, яка почалася в 19 столітті, скажімо так, зараз є набагато помітнішою. І ми можемо побачити це на цифрах, наприклад. Є дуже хороші дані, які показують, що українці, які переїжджають в Данію за останні 10 років, збільшується їхня кількість. Наприклад, коли я вчилася в Данії в 2011 році, там було трохи більше 5 тисяч. Зараз українців стало більше 15, наскільки мені відомо. В 2021 році та тенденція збільшується, і більшість з них, за даними данської статистики, працює, власне, в сільському господарстві. Тобто випускники українських ветеринарних закладів, технікумів, в академії працюють на різних молочних фермах. Я знаю кількох таких людей, які там давно вже працюють, роками, які, власне, переїхали в Данію через умови праці, та, через величину своїх зарплат, також певну таку сатисфакцію від роботи, так, і вони професійно задоволені працювати в цій сфері, скажімо так. Тобто сфера сільського господарства, яка не завжди вважається престижною, скажімо так, в Данії приваблює українців, власне, тими фактами, які, можливо, згадував навіть Хрипливий в своїй брошурі. Ну і ми можемо говорити про те, що, скажімо так, в сільському господарстві працює велика кількість українців. Наприклад, старі дані 15-го року ми бачимо, що в сільському господарстві працює дуже багато людей з тої кількості українців, які переїхали. Це одна з таких домінуючих сфер, які є. Таким чином, закінчуючи цю презентацію, не хочу нікого втомлювати, можна говорити, що мандрівка Євгена Храпливого до Данії мала на меті не тільки якісь такі, можливо, там професійні зацікавлення, та побачити різницю між годівлею там чи вирощуванням свиней чи корів. Вона також мала на меті побачити якісь інші чинники того, чому сільське господарство в Данії в дуже маленькій державі в порівнянні з розмірами там тодішньої чи Речі Посполитої, чи якихось окремих українських територій, скажімо так, мало зовсім інший розвиток, ніж мало в нас. Ну і намагання певною мірою десь інтегрувати або запозичити ті моделі, які існували в Данії, для того, щоб робити те саме в Україні. На жаль, 30-ті роки, які є міжвоєнним періодом, яких згадують в історичній літературі, скажімо так, дуже швидко закінчилися з початком Другої світової війни. І те все, що Храпливий, скажімо так, десь намагався втілити разом зі своїми соратниками, людьми, які також їхали туди за досвідом, за враженнями, за якимись прикладами, скажімо так, не реалізувався, на жаль. Але цей кейс і навіть ця мандрівка, яка, в принципі, мені, скажімо так, не траплялася
певною мірою і в літературі про самого Храпливого, лише дуже побіжно, вона дозволяє говорити про те, що такі одиночні кейси, як тепер модно говорити, такі от випадки подорожей, які траплялися тоді в Україні між такими віддаленими культурно, географічно державами, є цікавим прикладом взаємодії, запозичення, якихось культурних контактів, то, що називають трансфером ідей, так, коли люди, які, скажімо так, живуть дуже такому слов'янському, так, східноєвропейському просторі, намагалися запозичити моделі, які функціонували в північноєвропейському регіоні, так, з яким було менше контактів, менше зв'язків. Ну, зрештою, ми не межуємо з ними, так, ми не є сусідами безпосередніми, як Німеччина, наприклад, чи інші держави, чи навіть та ж Польща. Скажімо так, але зацікавлення тим міжнародним досвідом, воно є цікавим прикладом того, як, скажімо так, дві дуже віддалені держави і представники цих держав могли, наприклад, обмінюватися досвідом. Ну, на жаль, історичні обставини і той факт, що Храпливий мігрував пізніше в Німеччину, та, скажімо так, не дозволили, і сама війна не дозволила десь продовжити те, що робилося під час кооперативного руху, так, 30-х років в Галичині. Але вони є таким цікавим прикладом, так, таким фрагментом українсько-данської історії, яка існує, про яку, на жаль, мало відомо. Але навіть саме читання цих текстів дозволяє зрозуміти, що є дуже багато спільного, відмінного в плані проблем чи розвитку якихось певних сфер, які існують в різних державах, в залежності від історичних обставин. Таким чином, я, напевно, закінчу свою презентацію, можливо, в когось присутніх є якісь запитання або якісь коментарі, можливо, хтось знає більше про Яна Храпливого, ніж я, оскільки я не є дослідником ХХ століття і не займаюся кооперативним рухом, я лише намагаюся десь трошки контекстуалізувати ті речі, які я бачу, які мене цікавлять, і, власне, тривологія – це дуже добрий ресурс, добре джерело для того, щоб трохи розуміти, як інколи люди сприймають, наприклад, інші країни, так, інші традиції, інші держави, і водночас воно показує також якісь певні або спільні, або відмінні риси тих чи інших людей, епох. І воно задає цікаво для порівняння, для дискусії, для обговорення і показує якісь такі цікаві моменти, про які ми, на жаль, не знали. Дякую за увагу. Страшенно дякуємо вам, пані Ірино. Давайте, можливо, у вас є запитання. Я хотів насправді запитати, чому, власне, тревелогія, але ви вже на це питання частково відповіли. Тому можете, в принципі, теж може розширити цю відповідь, але я більше, мабуть, тоді сконцентруюся в своєму запитанні на, можливо, ви можете порекомендувати нашим слухачам щось таке сучасніше тревелогії, щось таке, що варто було б почитати, щоб більше дізнатися там про Данію, про скандинавські країни. Можливо, є щось таке цікаве серед сучаснішого. Щодо сучасних якихось тревелогів, ну, тобто ми, люди, які живемо в соціальних медіа, там можемо читати різні якісь подорожні блоги. Мені не траплялося українських тревелогів таких, ну, тобто написаних українцями, та, чи людьми, які є вихідцями з тієї території, які би описували Данію, тому що я не дуже, скажімо так, чесно цікавлюся 20 століттям, але десь тепер, можливо, вже більше зацікавлено якимись певними темами. Можна говорити про, наприклад, дуже цікавий кейс такого Альфреда Захарєвича, про якого я згадувала на початку. Він був відомим архітектором, але водночас поєднував в собі функції почесного консула Данії в Україні. І можна говорити, наприклад, можливо, збереглися якісь, я можу припустити, враження, наприклад, українців, які їздили колись просто в такі, ну, не знаю, культурні подорожі до Копенгагена. Я бачила кілька заміток на сторінках «За Діло», наприклад, де люди, які подорожували Німеччиною, заїхали на день в Копенгаген, наприклад. Так, це теж тема для кейсу, для пошуку якоїсь літератури, це теж перша половина ХХ століття. Щодо якихось сучасних таких тревелогій, на жаль, мені не траплялося. Я не буду заперечувати, що їх немає, я не знаю про їхнє існування, на жаль. Але я вважаю, що, скажімо так, тут таке трохи не оране поле, тому що у нас є досить мало і перекладної літератури, і є багато речей, які просто невідомі, тому що вони або не опубліковані, або не відскановані, і ми не знаємо про них, що вони існують, так само, як книжка Храпливого. Якщо б її не відсканували, напевно, я б її не бачила, скажімо так. Але наявність цієї книжки і можливість почитати її в мережі, так, а не шукати десь там в бібліотеці чи в архіві, які зараз закриті через карантин, наприклад, вона дозволяє десь мати доступ до інформації,
інформації. Все інше залежить вже від наявності цієї інформації. Тобто питання того, що, наприклад, в данських архівах є багато матеріалів про Україну, напевно, але ніхто їх теж не досліджував, тому що воно вимагає знання мови, часу, певних інвестицій в такі речі. Навіть та тема, яку досліджую я дисертаційно, вона пов'язана з данськими джерелами, але теж говорить про те, що в Данії мало хто знає про те, що деякі данські дипломати подорожували через цю територію, навіть щось писали. Тобто є багато речей, які є терра інкогніта, на жаль, через брак якогось наукового інтересу, або людей, які займаються цими темами, плюс через те, що це дуже трудомісткий процес. Він вимагає часу, зосередження, а ми тепер живемо в сучасних реаліях і трохи обмежені і в часовому ресурсі, і, можливо, в навіть такому мобільних можливостях в плані подорожі до самого Копенгагена і так далі. Але це перспектива. Тобто, на жаль, не знаю, було б цікаво почитати самій, але не траплялося, не бачила. Дякую вам за таку обширну відповідь. Можливо, ще є якісь запитання, чи можете вимкнути мікрофон, сказати, прокоментувати щось, або написати в чатик. Дякую, Ірино, дуже цікаво було. Вам дякую, що прийшли. Юля, до речі, відразу прокоментує, бо Юля у нас студентка Хойсколі. Вона практично випробовує собі досвід цих народних університетів, які існують досі, але вони зараз мають трошки інший контекст. Правда, Юля? Додайте щось, може. Чи є у вас якісь студентські курси, можливо, у вашій школі? Ну, я не студентка, але я тут як джуніор став. Ага. Тут, дуже багато в Данії цих хойсколі, і, в принципі, вони дуже різної направленості. Тобто люди обирають собі, в яку вони, що вони хочуть вивчати, і вже залежно від цього вони їдуть в певну цю хойсколі. Але це дуже популярна тема в Данії. А в вашій школі немає сільськогосподарських курсів, тобто курсів пов'язаних з сільським господарством, наприклад? Ні, у нас є пермакультура, Угу. але це трохи не дуже пов'язане з сільським господарством. А ще скажіть мені, оце, що писав, ми з вами колись читали в підручнику про те, що елементами хойсколи є спільне проживання, спільні співи, виступи, різні лекції, бесіди, дискусії і спільне споживання їжі. Оце, що назвав він інтернатом, в сучасній хойсколі збереглося, тому що люди живуть разом в одному приміщенні, ви живете разом, студенти живуть разом, ви разом їсте, так? Так, люди все роблять разом, прибирають разом. Організовують собі вільний час разом. В принципі, тут дуже багато свободи, але ти несеш відповідальність перед всією цією ком'юніті. Тобто ти не можеш бути сам по собі і робити тільки те, що тобі хочеться. Тобто, і це була ідея Грунтвіга, чому діти жили в таких закладах, тому що вони стали дорослішими, вони мусили дбати про свій побут, вони мусили вчитися чогось, і те, що ми читали колись в текстах, дуже часто дам до себе, на рівні Б2 в підручниках згадують до цієї хойсколі як такий феномен данський. І завжди наголошують, що в них важливі певні концепції оцього спільного співу, спільного споживання, проживання, дискусій, чи спільних занять, тобто і відсутності оцінок, наприклад, або якихось певних екзаменів. Це, що приваблює в хойсколі зараз сучасних данців, наприклад, це відсутність того, що є в звичайній традиційній освіті, того, що є в університеті. Немає сесій, немає іспитів, немає тестів, але є бажання щось нове здобути, навчитися. Люди приходять за якимось певним досвідом, скажімо так. Так. Микиту, запитаю ще вас, можливо, ви знаєте більше про Швецію. Якщо говорити про шведський досвід, чи було щось схоже в Швеції? Про тревелогію відповісти не можу. Можу сказати, що в сучасній літературі є тенденції, що оці тревелогії, якісь такі, це називається ресихульнац, тобто описи якихось подорожей, вони набувають більше популярності, окремі полички під них виділяються в сучасних книгарнях. Це стає таким популярним напрямком, вони люблять про це зараз наразі читати. Щодо народних шкіл, дійсно, це теж поширено в Швеції, в Норвегії, очевидно. І це, справді, є такою класною можливістю навчитися того, чого не навчився там в школі, в університеті. Мені особисто подобається те, що це не щось таке
наукове, прикладне, академічне, це може бути, наприклад, там фотографія, умовно кажучи, і там рік повчився на фотографію, чи на якесь ораторське мистецтво, письменницьке мистецтво, і далі реалізуєш себе як митець там, чи щось в такому стилі. Це мені страшенно подобається з шек-скулами. Так, і вони теж називаються в Швеції, правда, вищі школи дослівно, правда? Так, скуля. Фольклорською. Так, тобто вони ну, в українських реаліях називають університетами, але кажу, це таке в лапках, народні університети, в плані, що це університети для широкого загалу, тобто без обмежень, без якихось таких, те, що називається requirements, тобто вимог особливих. Ну, кажу, цікаво те, що храпливого, якщо ви колись загуглите собі в гуглі храпливий, ви побачите дуже велику масу українських публікацій. Але що проблемно є про те, що трохи навіть оця подорож, яка мені видалася цікавою, нам трохи, кажуть, є в такій тіні. Оскільки, на жаль, матеріалів самого храпливого, який, наприклад, їздив в таку подорож, завжди в історії нас вчать звертатися до джерел, вчитися бачити, а чи були в нього чернетки, а чи пише він якісь листи, наприклад, от їхав він в Данію, а чи отримав він візу в українському консуляті тут, чи їх перевіряла якась там митниця, наприклад, тобто речі, які вас цікавлять як людину, тобто питання до самого тексту. І, на жаль, відсутність цих джерел не дозволяє вам робити якусь таку повне дослідження, бо їх бракує, на жаль, але ми можемо припускати, що так, напевно, що консулят, який існував у Львові, десь сприяв таким подорожам, і, ймовірно, можливо, існувала якась співпраця, але брак оцих джерел архівних не дозволяє нам бачити, а як це функціонувало на рівні міста, регіону, держави, можливо, там, чи окремих людей. І це така мережа оцього трансферу ідей, там, чи якихось там обміну досвідів, а можливо, данські фермери приїжджали до Галичини, але ми не знаємо цього. Можливо, вони теж до нас їздили, тепер, наприклад, для оренди землі чи відкривання своїх якихось там господарств чи власного бізнесу. Тобто, на жаль, цієї двосторонності ми не бачимо через якісь такі розриви історичні частково, певні обставини, але навіть такі кейси, вони цікаві, тому що, я думаю, що пересічний данець не знає багато про Україну, так само, як українець, який живе у Львові зараз, напевно, не знає так багато про Данію, як, наприклад, там намагався описати сам Храпливий в 30-х роках. І більшість галичан, які ж мешкали тут, у Львові, напевно, не були в Копенгагені, скажімо так. Якщо ми беремо кількість людей, які коли-небудь за життя хоча б раз були десь там, хоча б в Копенгагені, чи десь поруч, наприклад, там в Північній Німеччині, десь на кордоні. І так далі, тому що українці багато часто їздили в Німеччину, це було більш поширено, тобто і обмін був більший, ніж, можливо, між Данією. Але тим не менше ми говоримо про таку, скажімо так, обмеженість, певно, яка існує в цій тематиці. Так, якщо немає питань, можливо, у когось якісь коментарі. Тут немає спеціалістів з історії. Я сподівалася, що буде хтось з Львівського, хтось, здається, реєструвався з сільськогосподарської академії, з Дублян, мені здається, в списках хтось був тоді. Я думаю, що будуть спеціалісти з кооперативного руху, можливо, нам підкажуть більше, можливо, вони знають більше про Храпливого, ніж я. І тоді дискусія буде цікавіша, тому що, можливо, вони знають ті речі, про які я не знаю, наприклад. Але, на жаль, нікого немає сьогодні. Ну що, Микита, будемо чекати на коментарі, чи... Я думаю, що ми, мабуть, запитали вже все, що хотіли. Якщо ні, то можете нас перебити, сказати, що ось останній вагон скакнути і сказати, що ще є одне питаннячко. Сподіваюсь, вам було дійсно цікаво і корисно. Мені було страшенно цікаво. Дякую вам усім присутнім, дякую вам, пані Ірино, що вирішили з нами поділитися такими унікальними, нішовими знаннями в цей вечір. І якщо питань немає, то залишається побажати всім гарного вечора і сподіваюся, що ми ще з вами побачимося. Дякую всім за присутність, за увагу, за ваш час. Дякую.